Перший в Україні офіційний пародром минулих вихідних відкрили на Тернопільщині в селі Куликів поблизу Кременця. Тепер на Соколиній горі можливість офіційно політати матимуть любителі цього виду спорту. Це досить важлива для нас подія, тому що до сьогоднішнього дня в Україні не було жодного такого місця офіційного, де можна було літати парапланеристам. Були тільки неофіційні місця, де вони з власного бажання літали, а це завдяки сприянню місцевої влади, завдяки великої підтримки Національного парку Кременецькі гори, на території якого ми знаходимося, ми організували зручне місце для польотів. Із часом організатори планують відкрити тут і школу польотів на парапланах. А от побачити літаючих парапланеристів на Соколиній горі у день відкриття пародрому не вдалося. На заваді стала вітряна погода.